Українська сторона веде переговори щодо того, щоб обміняти полонених з Росією у форматі «усіх на усіх». І за словами очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, ми вже наближаємось до цього. Розповів він про це в інтерв'ю для РБК «Україна». Ми, в принципі, наближуємося до цього. Давайте подивимось знову ж таки в цифри. Станом на зараз обмінено вже більше 2200 людей. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Ніхто такого не робив. Всі обміни йдуть після завершення бойових дій, ніяк не під час. Головна мета росіян, які не припиняють штурмувати Бахмут, це змусити українські сили задіяти стратегічний резерв і таким чином послабити себе напередодні планованого контрнаступу. Заявив про це Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець Холодна» на п'ятому каналі. Використання саме там резервів значних за обсягами не вважається доцільним. Власне, цього й добивається противник, щоб ми використали свої резерви в боях за Бахмут, втягнулись в важкі зустрічні бої і, по суті, зірвали можливий наш контрнаступ. Ну а повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться сьогодні о 20:00 на YouTube-каналі «П'ятого». Працюють над плануванням операцій, штурмових дій та обороною Бахмутського напрямку. Повідомив про це командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Проїхався всією лінією зіткнення, був у частинах, які тримають Бахмутський фронт. Наголосив, що українські воїни б'ють рашистів і продовжують утримувати стратегічні рубежі. Сирський додав, що українські воїни зараз нищать кадровий та наступальний потенціал ворога. Навички доведені до автоматизму. Зміна вогневої позиції, швидкісна стрільба. Це українські воїни тренуються за бойовою армійською системою. Військовослужбовці проходять підготовку за 2 тижні. Про особливості програми тренувань дивимося у матеріалі наших колег із сухопутних військ Збройних сил України. Рухаємося, робимо перекат через тіл. Правий коліна, праве коліна, оружие, праве руки, накат. На праве коліна, праве плече. Ми проводимо другий етап підготовки. Це фінальний. Він включає в себе 2 вправи швидкісної стрільби, зміну вогневої позиції та спониження вогневого профілю. Що хочу сказати, що ця підготовка, вона є вже по нашому досвіду, вона є унікальною. І унікальність полягає в тому, що військовослужбовці сектору оборони міста Києва, а тут зібрані люди, які в основному мобілізовані, різних вікових груп і підготовки фізичної. І вони виконують ці вправи в терміном 2 неділі. Зараз ми могли бачити, ці вправи вони дуже є складні по виконанні, потребують мислення та відповідальності кожного військовослужбовця за свої дії, що дуже є дієм в нашому конфлікті. Чому? Тому що динаміка і заміна вогневої позиції, знищення ворога та його подавлення – це дуже ефективно. Бо одне діло, коли ціль стоїть і ти її цілиш. Друге діло, коли ти рухаєшся і противник він навіть не може зрозуміти, звідки ти вийшов. Чи праворуч, чи ліворуч. А коли йде шквальний вогонь, перехресний вогонь по мішеням, то для ворога це дуже буде складно. Це виходить тут 60, це на 2. Зброю весь час тримати в сторону противника, слухати мою команду, якщо робити в середньому темпі, без метушні. Накат праволежачі! Отлично! Ліволежачі! Підйом справа коліна стоячі! Стоячий підйом! Стрибок вперед! Стрибок! Накат ліворуч! Коліна! Мініградом влучно по ворогу. Як працюють на мобільних ракетних установках, показали бійці Дніпропетровської окремої бригади територіальної оборони. І подробиці дивимося у сюжеті наших колег із сил ТРО. Одну ми грузимо в центральну трубу, вставляємо, і 2 по лажаментам. І одна машина поїхала, так само в другу машину.
У нас поступила точечка від групи розвідки скупчення вражої піхоти. Відповідно, ми споряджаємо зараз дві машини, там досить потужна ціль КСП ворога. Поки видвигаємось, робимо розрахунок на балістику. По команді буде піднята пташка, вона буде коригувати вогонь нашими очима, так би мовити. І пів-пів. Так, зараз я ставлю панораму. Ну, скажімо так, це приціл. Через яку ми орієнтуємося в просторі. І вона дає нам розуміти, де наша ціль. Гал, який приціл? 417. От, дивіться. 417 ми ставимо. 400. Ось це 400. І ось ставимо 17. 15, 16, 17. І тепер нам треба підняти вгору. Ось зараз вони будуть піднімати установку, і ми повинні словити цю нашу булечку посередині. Давай. Білець, ти в свою сторону. У нас є наша аеророзвідка. Вона зараз нам передасть координати операції. Ми наводимося, першу запускаємо одну, потім коригуємо, підводимося. Якщо ми там попали, не попали, там, куди там, лівіше, правіше, і потім запускаємо дві. Так само і та установка. Одна, потім дві. Це для тих, хто питає, для віщо військових М30 000. Ми ставимо монетку, тому що дивіться. Дивіться, ось обираємо, бачите? Там от мілі, не достає там міліметри в контакт сюди, в контактний. Подається напруга, і воно просто його не добиває. А ми ставимо, щоб, скажімо так, перестраховуємося для себе. Ось, поставили отак от. Бачите, як тут хорошо держиться. І все, от тепер отходимо, тут не стойте. Ми розтягуємо дріт для запуску наших ракет. Це загальне питання, подається напруга на три ракети. Тобі ще зажав, перша. Розрив одної ракети, радіус 200 метрів, розльот уламків. Приблизно ми можемо накрити 1,5-2 гектари. Огонь! Стабілізація! Давай! Ми сказали, що ми щось влучили. Приїдемо, побачимо. Потім вам відосик якийсь скинемо. Ти бачив? Вон, в'їбало зліва. Красота. Звуки вибухів і стрілянини в тимчасово окупованому Севастополі. Місцеві телеграм-канали ширять відео із нічними гучними звуками. Окупаційна адміністрація стверджує, що це буцімто була атака двох надводних дронів. Один з них нібито знищили, а інший розірвався сам. Загарбники запевняють, що всі об'єкти не ушкоджені. Натомість про руйнування повідомив етері 5-го голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. В районі військових частин близько Нахимовського училища і біля Стрілецької бухти, так вони зараз називають цю бухту, в домах, багатоповерхівках, які близько до цих місць, вибите вікно, розбито вуличне освітлення, рекламні щити.